Учасниці конкурсу «Міс Львів 2019» подарували посмішки та зарядили малечу на швидке одужання. Дівчата відвідали куток добра у лікарні на Орлика. Окрім позитивної енергії, з особами привезли розмальовки, розвиваючі іграшки та фрукти. Такі благодійні зустрічі проводять не рідше, ніж раз на місяць. І завжди з волонтерами до дітей приїжджають нові гості. Мені дуже близька доброчинність. Так само, як і всім учасницям цього конкурсу, всім дівчаткам. Дуже приємно, що такі конкурси, вони також показують як і зовнішню красу дівчаток, так і внутрішню. Ми дуже раді, що молодь зацікавлена до таких волонтерських справ і підтримує такі наші благодійні проекти.